Законопроект про демобілізацію вже в роботі. Документ мають напрацювати протягом найближчих місяців і внести до парламенту. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Є певні напрацювання, адже в законопроєкті про мобілізацію, в тій версії, яка пройшла перше читання, вже були прописані деякі норми. Це тема і важлива, і чутлива для суспільства. Але одна справа – розробити законопроєкт, але потім ще провести його через парламент. Ми бачили непростий шлях закону про мобілізацію – тисячі правок. Нагадаю, Верховна Рада днями ухвалила в другому читанні законопроєкт про мобілізацію, виключивши звідти норму про звільнення військових. Ось основні положення ухваленого документу. Мобілізації підлягають чоловіки з 25 років, раніше було 27. Електронних повісток не буде, лише паперові. Військовозобов'язані протягом 60 днів з дня оголошення мобілізації зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адмінпослуг або створивши електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. За кордоном це можна зробити у консульстві. Чоловіки зі статусом обмежено придатний протягом 9 місяців мають пройти військово-лікарську комісію, яка визначить одне із двох – придатний чи ні. Чоловіки від 18 до 60 років повинні мати із собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу представника ТЦК, поліцейського або прикордонника. Скасовується право на відстрочку для студентів, які отримують другу вищу освіту. Строкова служба скасовується, вводиться базова загальновійськова підготовка. Усі звільнені строковики переходять у мобілізаційний резерв. Андрій Козінчук, військовий психолог, долучається до нас. Вітаємо. Вітаємо. Доброго дня! Андрію, доброго дня, доброго ранку. Я думаю, що ви моніторили ситуацію, думаю, і в пабліках, і так спілкувалися наживо з тими, кого знаєте. Чи здорово, чи адекватно суспільство сприйняло закон про мобілізацію? Так, так, дуже адекватно сприйняло. Ми, ну, раніше з підозрою відносились до парламенту, зараз їх всіх просто ненавидять. Тому, я думаю, це адекватне рішення, тому що цей законопроект, який прийняли, це просто, ну, максимальний прояв неповаги до всіх військовослужбовців, які тільки є. І показано, наскільки сепароване наше суспільство від реальності. Просто законопроект, який не вирішує нічого. Ні про мобілізацію, ні про демобілізацію. І причини, які були вказані, ну, я не знаю, тою ж пані Маляр і іншими людьми, це просто на голову не налазить. Ну, ми так правильно розуміємо, що основні нарікання стосовно частини демобілізації або ж ротації, яку зараз взялися доробляти, допрацьовувати і виносити в найближчим часом, там місяць, якщо я не помиляюся, такі терміни. Так. Ні, ротація взагалі навіть не використовуйте, бо ротація – це, ну, як вам сказати, це не відпочинок. На ротації нікого не відпускають додому. Це просто, ну, трошки менше війни. Саме про демобілізацію, бо виходячи з цього документа, нам сказали, що ми не спроможні пояснити українському народу, що нам необхідно буде мобілізувати. От, і все. І це настільки недолуго, бо комунікація провалена із військовими, комунікація провалена із народом. На жаль, ну, це вже в історії України було. Ну, щойно ми говорили з Юрієм Федоренко, командиром роти безпілотних авіаційних комплексів. Да. Він саме іншої думки. Він говорив про те, що якщо зараз в період гарячої фази війни якраз ухвалити демобілізацію, то це якраз нас навпаки, в принципі, розфокусує. І нам не можна якраз ухвалювати саме такий закон, тому що це мінус 80-90 тисяч підготовлених воїнів, яких, якщо їх вилучити з війська, то це, в принципі, осердя нашого боєздатного, нашої боєздатної частини. Звідки? У нас зараз втрачається зв'язок. Дуже перепрошую за військовий зв'язок. Пунктиром чуємо вас. Так, дуже перепрошую за військовий зв'язок. Зараз мене чути?
Так, ми вас зараз чуємо. Давайте хочемо вашу відповідь ура! Почути на та. Ура, нарешті. Дивіться. Так, дивіться. Якщо зараз прийняти закон, ми просто окей, ми його не прийняли, і ми не стали сфокусованими. Ми взяли і демотивували військовослужбовців. Справа в тому, що це не просто закон, який скаже так, ви можете звернитися там через рік. Це закон, який пояснює і розказує, яким чином ми наберемо особовий склад, підготуємо забезпеченого, який зможе нас замінити. От, і оця штука, що ну. Очевидно, що є тривога, що нас не зможуть замінити. Повірте, військовослужбовці не готові йти, ну і покидати позиції, йти додому, якщо ніхто не замінить. І це ну трошки сув нашої уваги. Нам необхідно зараз не просто закон про демобілізацію, нам треба закон про мобілізацію для того, аби люди були мотивовані. Бо те, що зараз ми робимо. Ми ну, заставляємо людей іти служити в армії, іти воювати. А нам треба зайнятися професійним рекрутингом, хідхантингом. Гаразд, ті рекрутингові кампанії, які зараз просто. Ви бачите, які ви зараз наскільки спостерігаєте. Це крутить, наскільки це важливо. І той потенціал, який зараз в країні є, він ну, його достатньо, повірте. Ну і знизили... Повторіть, будь ласка. Ті рекрутингові кампанії, які ви зараз бачите, які розгорнулися в Україні, наскільки вони є такими, що можуть заохотити? Наскільки вони привертають увагу? Наскільки ці заклики є самодостатніми? Наскільки вони можуть дійсно когось привернути? Наскільки вони можуть когось переконати піти, принаймні, на співбесіду і піти на випробувальний тиждень? Та, от третя штурмова бригада такі робить акції, такі ініціативи. Тиждень можна випробувати себе, занурити себе в середовище і... принаймні, зробити собі такий от стрес-тест. Класна ідея на рахунок взагалі рекрутингу, що ти можеш себе спробувати, що ти можеш обрати взагалі. Як правило, в ТЦК ну, не дають вибір, як правило. А тут ну, в тебе є можливість ну, як влаштуватися на роботу. Дуже круто. І мені здається, що ці варіанти на рахунок рекрутингу, вони мали би бути застосовані взагалі, ну, масштабувати. Наразі навіть ці рекрутингові центри, які є, вони не показали якийсь вау-ефект, але ну, ми особливо і не сподівалися. Але це перший крок до зміни підходу, до людиноцентриського підходу до набору. А другий ефект, ну, мабуть, нам треба цю сепарацію припиняти, що є військові і є цивільні. Є народ України, от, яким треба боротися. А ми зараз трошки віддалилися. І в цьому також є трошки відповідальності і органів місцевого самоврядування, і, ну, і керівництва. Але якщо військовим скажуть, що хлопці і дівчата ніяких ну, не думайте про демобілізацію, то це ж не того, що... Ну, ми інтерпретуємо це те, що ваше життя і здоров'я нікому не важливі. Нам більше важливіше це виконувати далі свої прекрасні посадові особи. Парламент, який ухвалював рішення, вони не, у них не було комунікації із військовими. Максимум – це ну, головнокомандувач, міністр оборони. Все. Ну, тобто вони не працювали в бригадах. Ну, і оце маніпуляція. Пане Андрію, коли ухвалювали законопроект, ми бачили, журналісти зараз не можуть бути присутні. Не можуть бути присутні на засіданнях Верховної Ради через безпекові моменти, але ми бачили потім вже з фотографій, зі світлин, що там були і присутні славетні генерали, ми бачили там командирів. Як ви думаєте, чого вони там були присутні? Просто щоб натиснути на депутатів, от і все. Це не той вид комунікації, що ми запросили камбріїв бойових, заспівали гімн і все. Ні, це треба депутатикам, народненьким, їхати і спілкуватися із хлопцями, як воно і є. Зрозуміло. Так, як воно має бути, бо вони так. Мають спілкуватися із народом. Почули вас, пане Андрію, дякуємо. Принагідно бачимо ви знову після відновлення в строю у формі. Вітання 67-й окремій механізованій бригаді. Андрій Козінчук, військовий психолог, був з нами на зв'язку.